Александр Плац. Виктор Александр Плац. Кен Александр Плац, Берлин. Вышься, можно и знать. А я тут брожу из Куропанца. Да, находится супермаркет, торговый центр Алекса. Я таки заглушу, и решила, что работаю на электричестве. А не працую, думаю, такого нема. Тут у меня появилось. Вот так брожу тут в супермаркете Алекса. По 20 евро залишилось. Евро. Такие широкие. Все по 16, все по 20. Народ тут купляє, не можу зрозуміти, що. Ну, потім по 10 євро. Євро. А, нет, все штанишки поделают. Спортивные такие. Не понимаю. И по якости не погано. Тут по 7. Тут уж таки по 7 евро. Тут косметика не дивилась. Уді по 7 євро. Такі були по 20, зараз по 10. Літні. До речі, непогані, я собі такі одні купила. Нью-Йоркер. Ось такі картяшки. Непогані. По 20 євро. 20 євро. Ну, фактично, куча людей вечірня. Можна подивитися через веса. Thank you.
Не бачу ціну. Футболки без скидок. Так. Люди, человек, они там называются. Трехэтажные, 27. Цена. Світлики бачили 18 різних кольорів. Пластичка трикотажная, 15 долларов. Где у нас классики? 20 долларов. Значит, 30. Ага. Сезон без скидок. Короче, дайте снимать. Зараз тут такі носики. Вони трошки мешкають, але не нічого. Такі різні сумки, кортяшки. 24 у нас з того. Такі жилетки, печовані. Стакан за 28. 28. На Александр Плац знову свято. Знову купи на рынку. І тут. Народ святкує. Святкує весь час народ. Так, пряма марка, видно, розпродаж. Зараз глянемо. Зібрана кудись кафетишку. Тринькаю душу замість того, щоб економити.
Це нас такі. У нас попереду вокзал, видим на хаос. Він вокзал. Жду на поїзд. З 20:10 вечора. Якісь опознавати. Вертаємося додому. По акціям, бо продукти тут дорого, скажімо так. От така колбаска. Ну, щось не дорого, якщо зглянути. 80 грамів, щось євро 29 чи щось таке. Далі купила ось по акціям таку вже з маринаді зажарювати м'ясо. Гриль. Бельгер. Всьому нам всього аж 49% скидка за 2,80 євро. Тут 700 грам. Це непогано. Правда. Його треба з'їсти. Ну, але ж ми маємо можливість все ще потримати трошки. Далі кіцькі свої купила консерви теж по акції, рекламували. Ось такі 200 грам для сеньор. 5 коробок купила по 60 фенішек, бо корм тут теж не дешевий. Десь тут в Берлін треба їхати. Роздають корм котам, але ж моя киця вже старенька, тому її купляю її для сеньори, так і для пробу. Одну коробочку за 36 фенішек по акції купила. Тут не для сеньори, не для кіцьок стареньких, а для дорослих, адулт. Одну купила таку і 5 таких коробочок по 200 грам. Киця їсть. Думала, чи буде їсти, чи ні. Їсть задоволенням. Так, купила ось таку кукурузу консервовану, десь 70, теж по акції, я все купляю по акції, десь 70 фенішек, чи 80, 79 фенішек. Купила ось таку собі консерву 340 грам, фріштук фляєш, фріштук фляєш. Консерва ця по акціям. Теж купила за 2,49. Це по акціям. Ну, купила собі ще ось по акціям. Вирішила купити шампані. Ну, вино іскристе. Роткепхен. Дуже популярне в німецьке. Ігристе. Ну, ми кажемо шампанське. Насправді, ну, в різних сортів є там сухе, напів сухе, мідл середній, якісь різні, розове. Я купила червоний рубін хальтрокен, тобто червоний напівсолодкий. Якраз такий, який я вживаю, хоча останнім часом я взагалі алкоголю стараюсь уникати. Ми і так не можемо нормально себе почувати і чітко маємо мислити. Тим більше в таких складних умовах, в яких ми опинилися всі. Я маю українців на увазі, і ті, що в Україні, і ті, що виїхали. Стрес постійний, і тому це впливає і на наше мислення, я вважаю так, і на наше самопочуття, а алкоголь це тільки додає. А ми повинні в складних ситуаціях, людина, я вважаю, повинна чітко мислити. О, не алкоголь, без алкоголю. Ну, я купила такі зальц штанген, такі палички купила. Ось такі, я їх люблю. Всього за
69, 70 фенішок. Дешеві. Тут 250 грам. Ну, це все. Ну, так, близько 20 євро я потратила на ці продукти. Продукти дорожчають і дорожчають. Ось такі вітамінчики теж по акціях зараз. Мультивітамін, це кальціум, кажуть, не бажано. То я минулий раз купила такі мультивітамін і вітамін С. По 50, скільки у них фенішок тут? По 50 фенішок, так. Dolyawa chakku mia ni appe man somya na naman bumya ige aninde na mamun gege iron ge aninde Сьогодні вихідний, тому людей дуже-дуже-дуже багато. А я не люблю багато людей, але море трошечки тепліше, а на березі спекотно. Вітру нема, не обвіває, тому лежать спекотно. Плюхаємося, плаваємо. Всімі тольова чаку мія. Ні аппеман сомян, на номан бумян. Іге анінде, не мамун гуге, іронге анінде. Єбуге мараго, шіпо, чиман, не мамі дыркілка. Нан гобі насо, чарарі дыркьозо, не мамул ліга, арачесоя хе. Нол саранхесо, нол чуахесо, кыреттон гора, нан сенгакхесо, маражи Не мамал, нонен аражул гора сенгакхесо. Дурасо борин, норул бумянсо, хуэхамянсо, аму ирон нинчон. Уроду гончанде, ачикто сарангасо. Thank you.
괜찮은데 아직도 사랑하면서 두른가 봐 엇갈려버린 참 슬픈 너와 나 마지막 너를 잡지 못했어 Так, я к чёрта на кулечках. Може, колись розкажу. Берлін, Хохен, Шонен, Шоненхаус. Чи мітки ставить, чи що? Якщо коли їхати так далеко. Чужої країни з поганою німецькою. Блін. Бевербенгешпрех. Непогане німецьке. Ребята, що вам сказати? So